Я вас хочу привітати, здоров'я, щастя, миру побажати. Бажаю терпіння і порозуміння. Бажаю, щоб поруч з вами завжди було везіння. Нехай в родині буде злагода й любов, а в Україну прийде мир і спокій знову. Так, дорогі діточки, я вітаю вас з навчальним роком, значить, з 1 вересня, з Днем Знань. Значить, ця Україна святкує це таке гарне, звичне для нас свято, День Знань. Ви вперше переступили поріг нашої гімназії, 5 клас. Значить, сходинка за сходинкою, ви будете підніматися вище і станете випускниками нашої гімназії.